Настав час, коли треба суспільство дещо заспокоїти і надати можливість працювати виконавчій гілці влади. Для цього необхідно нам повернути повноваження, які передбачені законом, для того, щоб ми могли призначити голів РДА, заступників, голів управлінь і департаментів. Важко це нам вдалося, але ми ці повноваження повернули, так як було це передбачено законом адміністрації. А щодо представників комунальних підприємств, то тут інакше не може бути. Ми також погоджуємо, і ми також, як передбачено рішенням обласної ради, узгоджувати, повторюю, з депутатським корпусом обласної ради. Щодо узгодження з громадськістю, воно неминуче і воно правильне, але ще раз хочу повернутися до раніше сказаного, необхідний чіткий правовий механізм узгодження. Якщо його не буде, то ми будемо в ситуації, коли не зрозуміло, з ким, коли і що узгоджувати. Ну, приклад вам навів, коли певна рада говорить, що ми узгодили, а 5 інших створених рад говорять, ми не узгодили. Скажіть, як в такому випадку приймати рішення? От ми узгодимо зараз з представниками ВО «Майдан», узгодимо представниками там «Автомайдану», ще з кимось, а прийдуть ще якісь представники, скажуть, а ви з нами не узгодили. Це, що було у нас перед адміністрацією, коли, кажуть, пан Турдай провів прес-конференцію, зустрів з громадськістю, заспокоїв, отримав вотум довіри, а в результаті зібралося ще 10 чоловік, сказали, а з нами не узгодили. Ми проти. Хто з нами узгоджував? А ви чому не були? Та нас ніхто не запрошував. От як в такій ситуації себе вести, скажіть, будь ласка? Я рахую, через це повинен бути чіткий правовий механізм, закон про люстрацію. Люди, які входять в люстраційні комітети, повинні перш за все пройти особисту люстрацію. Не можуть люди, які будуть проводити люстрацію, з таким, скажімо, темним минулим, люструвати когось. Я рахую це неправильно. Але в мене знову ж таки постає питання. Я вас визнаю, я з вами узгоджую. А що робити з іншими новоствореними люстраційними комітетами? Самопроголошеними. Також, я рахую, тоді потрібно, необхідно створити якийсь там статут, піти в юстицію, зареєструвати. Нехай це буде якийсь легітимний орган. Нехай буде якесь підкріплення. Ці люди, які входять в люстраційний комітет, повинні відповідати нормам моралі тих людей, які вправі проводити люстрацію. Ну, не може бути людина, яка попередньо була звільнена за хабарництво, проводити над кимось люстрацію. Я рахую це неправильно. Я сьогодні вам представив своїх заступників, і це якраз саме для того, щоб громада мала можливість їх і почути, і дати їм оцінку. Як кандидатів в заступники. Вони не є моїми заступники. Я сьогодні представив вам 3 осіб, які є кандидатами в заступники. Люди вправі дати їм оцінку, ми вправі до них прислухатись. Не ми змушені до них прислухатись, але я би хотів, щоб ви усвідомили, що необхідно люструвати і давати оцінку за результатами роботи. Ми не можемо людині щось кидати, закидувати в адресу, не маючи конкретики.